каждого из нас есть соседи. А что вы можете сказать про своих? Когда мы жили в казенном доме, у нас соседи были как одна семья. Мы провожали в армии, мы встречали коллективов, мы делали свадьбы, все было здорово. А вот когда мы живем в своем доме, получается, каждый сам себе. Встречаемся, беседуем, праздники другой раз отмечаем вместе. У нас отличные соседи. Все трудолюбивые, у нас частный дом, наводят порядки. Радуются друг за друга. Порядки везде наводят, цветочки стараются, делятся рассадой, всякими саженцами. Прекрасные соседи. Сосед у нас квартальный, организатор всех мероприятий, поем песни иногда. Наши соседи очень хорошие. Как вы можете их охарактеризовать? Ну, добрые, да, да, добрые, отзывчивые. Ну, вообще, как родные люди. Чудесные у меня соседи. Живем с ними рядом уже 30 лет, даже больше. Ни одной ссоры, ни одного скандала. Всегда стараемся помочь, если что надо. Кто мудрее, просто понимает, что несовершенны все люди. Меньше злобы, больше любви друг к другу. Знаєте, в народі не дарма кажуть, не купуй двір, а купуй сусідів. Адже саме ті, хто з вами поруч, можуть стати найріднішими людьми. Це коли сіль, цукор, кава, морква може бути або у вас вдома, або за сусідніми дверми. Але інколи саме сусіди можуть стати найзапеклішими ворогами. І причин для цього може бути безліч. Отож, які вони стосунки між людьми, що живуть поруч? Та чи взагалі можна знайти спільну мову, якщо з сусідами не пощастило? Давайте розбиратися по суті. Погано жити, якщо з сусідами не дружити. Мудрість цих слів повною мірою усвідомили жителі вулиці Чернігівської, що в західній частині Покровська. Ось цей лист – їхнє колективне звернення до правоохоронців та депутатського корпусу. А скаржаться тутешні жителі на двох, так би мовити, подруг, які роками не дають спокійно жити всім навкруги. Одну із них боїться вся вулиця. За словами сусідів, та, буцімто у прямому сенсі слова, б'є дітей та людей похилого віку. Тож звернення до нашої телекомпанії, кажуть, стало останнім кроком у боротьбі за справедливість, справжнім криком душі. Всю жизнь були скандали постійні, вже немає просто сил кричати. Ми з дитином не можемо сюди навіть приїхати, дитина не може в ту сторону піти, з одної і второї сусідки. Та кричить, я тебе руки ноги повидергую, ця кричить, я, каже, зараз вампірів, каже, визову, тебе унесуть. Ну таке мелють. Нашу знімальну групу зустрічала вся околиця, і кожен хотів висловити свої образи та накипіле. Адже жити з негативом роками вже набридло. Раїса Іванівна, сусідка через будинок від головної героїні, зізнається, навіть за ворота виходити немає бажання. Адже що не зустріч, то купа капостей. То тобі дурі сують з утра до вечора, то ти не так там вступила, то ти не там, там посадила, обкапуємо виноград. Значить, говорить, копайте, копайте, скоро вас туди закопають і будете там лежати. Замечательно. Сварки з сусідкою навпроти переходять інколи всі межі розумного та нерозумного. Що на ранок, то для тутешніх жителів новий сюрприз. Постійно травить собака Тоф'ю. Я вже скільки років не можу завести собі собаку вдома. Якщо год собака проживе, то щастя. Коли ми включили камеру, вона підходить з якимось пакетиком, покрутилась і обіжала. Я виходжу, це лично я бачила. А вона собака ручки гімном наляпала. Ну що ж це таке, а люди, ну що це робиться? Стала ворогом номер один і Наталія Діденко, яка придбала будинок поблизу відомої скандалістки. Жінка каже, що сусідка ось уже більше 10 років не може пробачити, що будинок дістався не їй. Тому прикладає максимум зусиль, аби зробити життя родини Наталі нестерпним. Не хочеться виходити за калітку. Виходиш, і ті дві подружки стоять, тебе тут же обсуждають. Обсуждали дітей, хто в чому ходить, хто з ким гуляє. Вона знайде повод, з ким, коли і за що поругатися. Нападает в основном как? Ищет слабое звено.
діти і старики. Наталія Анатоліївна розповідає, що на подвір'ї через паркан від вуличної скандалістки вже декілька років взагалі ніхто не живе. Адже існувати пліч-опліч з такою сусідкою просто нереально. Тому люди тримають ось цей двір просто за дачну ділянку. Вони би хотіли жити в своєму домі, щоб ребенок вийшов, от, кажуть, хочеться, як ми в дитинстві вийшов, вишня росте, смородина, щоб ребенок своєю ручкою сорвав. Вона вийде по скандалі, то я потім з сусідки визиваю ночі скорую. Я бігу її давлення міряти. У нас всі страждають від цих двох подружок. На нелегке співіснування жаліється і Наталія Юмаділова. Їхній конфлікт кілька років тому навіть дійшов до суду. Судили за те, що вона кричить: «Мой забор, не підходи к забору, не став». А ми робили ремонт і поставили під забором железні листи. Вона ці листи к себе почала закидувати во двор. Звісно, почала забирати. А ее муж потом сказал: «Я свидетель, я все видел, она тут ни при чем, листы, естественно, у нее остались, но бог с нею». Після жахливої сварки Наталя з чоловіком вирішили поставити на межі високий паркан, але усамітнитись від невічливої сусідки так і не спромоглися. У нього на домі стоїть площадка на крыше. Вона на крышу залізе, встане і стоїть, смотрить, починає коментувати: «От ви такі, от ви сякі, ну бог з тобою, я тебе не трогаю, ладно». Ага, потом берет стремянку, ставит стремянку, по соседям дальше смотрит. Ну, тебе скучно жить. Меня удивило одно, что судья абсолютно, вот я ей рассказывала, она меня так вот слышала только через раз. Вот они, естественно, знали, что я виновата, я должна понести наказание, а она святая у нас. Ось так, що не ранок, то сюрприз. Схоже, сумувати на цій вулиці нікому не доводиться. Останній конфлікт виник, коли одна з жінок, Віра Іванівна, після проведення водопроводу засипала яму на дорозі. Це чомусь не сподобалося сварливій сусідці. І вона за кілька годин, навіть незважаючи на рясний дощ, викидала всю насип Вірі у двір. Коли накинулась на моего мужа, так вибіжали ми з дочерю: «Чого ти, що тобі надо?» І вона нас велосипедом. Ми її і знаємо, що на дурочка, ми убіжали. Ми просто убіжали. Що ви думаєте, 6 числа вона визиває міліцію, нас опрашивають. Я говорила: «Давайте ми встрічне заявлення напишемо, об'яснення». Вони уїхали. За кілька днів конфлікт не вичерпався, а тільки набрав обертів. 7 числа вона ще визвала. 9-го ми узнаємо, що ми її побили. Ми її, оказується, побили. У неї побої знімала 9-го числа. Тутешні жителі в один голос заявляють, жінка не боїться відкрито та нахабно ображати всіх. Малих, дорослих, старих, посилається на підтримку сина. Навсіда так. У мене син в прокуратурі робить, я нікого не боюсь. Значить, я тут що хочу, то я буду робити. Син мій сказав: «Роби, що хочеш, мама, ми при власті». Вона і робить, що хочеш. Олександр Григорович, який був свідком конфлікту, запевняє: ніхто нікого не бив. Бачив, якось сусідка під'їхала, землю викидає. Двори вийшла, каже: «Ну що ж ти робиш?» А вона на велосипеді була, то велосипед кинув. Все штовхнуло її. Все. А що тут було, там через три дні побої якісь там, всі ж бачили, що всі цілі. До мене не пішли, бо я сказав: «Відійдіть, я контужений, з дитинства болі». Крім того, протистояти одразу всім жителям вулиці, схоже, стало складно. Тому відома бунтівниця знайшла собі помічників, перетягнувши на свій бік бабцю Світлану. Ті, як виявилось, також стало до вподоби тріпати нерви оточуючим. От це було все засіяно кошачим і собачим дерьмо. Ми не реагували ніяк. Вона говорить: «Ви мені гімн накидаєте, тоді ж ми тобі кидаємо. А по закону ось газетка, ти 3 метри не повинна нічого лити, нічого не ложити, ніде нічого». Я говорю: «Подожди, так твої гімна, вони у мене. Тобі та що до цього?» «Ні, от міліція приїхала, а я стирала, змила літом, вже не літо, а весна, злила все, все. Міліція приїхала, кажу, їх уже немає, ті гімн. Їх нема». Вони кажуть: «Ми теж сміялися всім відділенням». Не знаходять спільної мови зі Світланою Іванівною і сусіди з іншого боку та городу. «На лопаточки гівна котячі, я вже писала пом'ят, пом'ят котячий, принесла я якраз калітку, відкриваю, а вона шух, висипала мені гівна. А яка в мене кота нема? Да, ти отут котам їсти давала». А Любов Васильівна взагалі вимушена була подарувати Світлані метр свого городу. «Ми поставили по меже продуваємо сітку в забор,
отступили на метр и поставили шиферный забор, чтобы с ней не общаться и ее не видеть. Доки ми слухали сповідь ображених сусідів, наїгалась, обізвалася і сама Світлана. Тоді ми вирішили поспілкуватися із нею, але жінка була настроєна вороже. Попросила прибрати камери, та не на жарт злякалася, а говорити без подруги та щось пояснювати взагалі не мала бажання. Сусіди також навпроти кажуть, що ви також їм не даєте життя, скаржиться на вас. Конкретно. Так ви самі пишете на призовлення. Пожалуйста. Ні, я так не пойду діла. Це шантаж. На ще понеділок йду до прокурора. А скажіть... Все. Це не це шантаж. Ви що? А ви звати, Анна Ніколаївна. Давайте. Підключайте. Я не собираюся самого підставлятися. Шантаж пішов з усіх сторон. Ви звати, Анна Ніколаївна. Зустрітися ж з головною організаторкою скандалів нам не вдалося. Побачивши знімальну групу, господиня з дому так і не вийшла. Можливо, як то кажуть, на злодієві і шапка горить. Але якщо вони немає, чи є сенс ховатися? Проте через годину після нашого візиту обидві скандалістки активізувалися. Викликали наряд поліції і написали нові заяви на сусідів. Давайте ми з вами поспілкуємося. Ми не будемо розказувати, хто що пише. А скажіть, сьогодні ви на виклик? Клик виїхали, так? І що було за заява, на що вона скаржилася і чого вас викликала? Не будемо розглашатися. Викликали, що сварка між сусідами. Сварка між сусідами, так? А які скарги були? Не будемо вам розказувати нічого. Чому? Ну, позовіть, пусть вона вам розкаже. Ми з нею вона посчитає це ненужним розказувати, може. А скажіть, ви вперше сюди виїздите на цю адресу чи ні? На цю адресу вперше. Роз'яснити ситуацію зі скандальною вулицею Чернігівською нам погодились у Покровському відділу поліції. Там сам начальник пообіцяв прокоментувати детально суть справи. Я не на місці зараз, давайте на завтра, ми ж не прячемося, на 11 часов завтра. Та ось з невідомих причин в назначений час та день зустріч з керівником не відбулася. Відмовився на відріз спілкуватися з пресою і дільничний. Однозначно стверджувати, що це пов'язано з прокурорською посадою сина однієї з жінок, не можна. До того ж, коментарі від правоохоронців вдалося отримати доволі стримані. Чому саме дільничний, який закріплений за цією територією, не реагував і жодної роботи ніякої не проводить? Територію обслужує Колесник В'ячеслав В'ячеславович. Саме цим дільничним офіцером поліції було прийнято колективне заява від мешканців даної вулиці та було зареєстровано Покровським відділом поліції. Від громадян цієї вулиці в цьому році до Покровського відділу поліції надійшло 6 заяв. З цих заяв по двом вже прийняті рішення. По одній заяві відкрите кримінальне провадження за статтею 125, це спричинення умисного тілесного ушкодження Кримінального кодексу України. А ще по іншим зверненням, це 3, які залишилися, ще наразі триває перевірка. Тож жителі Чернігівської чекають і зупинятись не збираються. Кажуть, будуть судитися до останнього. Ось тільки цей шлях доволі непростий. Люди зачастую до того, як вони попадають в суд непосредственно, вони не розуміють суті всього питання і длительності мероприятия, тому що це може бути достатньо довгий процес. З учетом, опять же, і всяких обжалувань, якщо такові будуть, і так далі. Тому люди часто бувають, відстоюють свої позиції, обращаються к тот или иной, та или иная сторона в суд, в процессе уже начинают понимать, что может в чем-то он где-то не прав, либо где-то погорячился, либо еще что-то. То есть, ну, вопрос социальный, либо психологический каким-то образом влияет на человека, и в принципе бывают случаи, когда люди выходят из суда, заключив там мировое соглашение, либо просто забрав виски и решить каким-то другим способом свою ситуацию, свой вопрос. Дуже хотілося б, щоб так сталося і у жителів Чернігівської. І краще без суду. Адже це збереже їм нерви, час та гроші. І тоді все у них буде по-іншому. До речі, за прикладом далеко йти не прийшлося. Ми лише перейшли кілька вулиць у цьому ж районі. І нібито потрапили до іншої країни. Таксі! Виходи гуляй! Таксі! Таксі! На Февральській завжди шумно, дитячий гомін, ігри та веселощі. Тутешня малеча ділиться кожною цукеркою. Тут всі одна велика родина. Чи то змагання влаштувати, чи то уроки разом повчити. У нас дуже дружна вулиця, багато дітвори.
Мы любим все вместе играть, кто выходит на роликах, на самокатах, на великах. Мы никогда не ссоримся. Мы с пацанами любим прыгать на чем-то. Мы любим разные игры играть, футбол, догонялки. Как реагируют соседи по улице? Адже вы гуляете практически под каждым двором. Соседи относятся нормально. Они даже сами говорят, давайте гуляйте. Наша компания в основном больше 10 человек собирается возле моего двора. Мы играем, придумываем разные игры. Наши родители все нам помогают все делать. И даже иногда с нами играют. У нас всегда весело, особенно летом. Нам никогда не скучно. Я живу на микрорайоне, но я сюда приезжаю на лето, потому что тут все дружные, все делятся. И мы постоянно ходим друг к другу в гости. Старшие за ощущают младших, а вообще мы дружим. Мы не только гуляем и прыгаем, но еще учим уроки и помогаем друг другу их выучить, там рефераты, контрольные, самостоятельные. Будні свята, дощ чи сніг, всі гуртом на вулиці. А день народження у друзів – це взагалі особлива подія. Так сьогодні всі хлопці та дівчата прийшли вітати зі святом маленьку Ріану. Днем рождения тебя! Я обожаю свій день рождения, тому що я знаю, то, що мої друзі мене завжди поздравлять. Спільну мову тут знаходять усі – і малі, і дорослі. Наша вулиця Февральська класна. Що вам сказати за нашу вулицю? Я не знаю. У нас тут ніколи не було ссор. Якщо щось нам не це, ми можемо вийти і сказати, діти, тата там спить, або ще щось. Вони все слухають. Є у жителів вулиці і свої традиції – організовувати приємне спільне дозвілля. Каждый год мы делаем горку своими силами, кто там может это помогает, горку. И дети у нас тут катаются, и сколько радости. А потом выносим самовар, можем и шашлыки делать, и тут, в общем, и Новый год встречать, ну, разные праздники на улице. Так что у нас весело. Новый год мы как только, ну как, бокал подняли, а потом все на улицу поднимать дальше бокалы. А ще хвіртка кожного будинку на цій вулиці ніколи не зачиняється. На сусідів не лають навіть собаки, адже тут звикли ходити один до одного без попередження та запрошення. Хто ходить в гості по утрам, тот поступає мудро, і звісно всім тарам-парам, на то оно і утро. Бабушка Ніна, мені скучно, мама на роботі, можна вас побачити? Звісно, розбувайся, заходи, пожалуйста. Я ж тебе завжди жду, ти ж мене завжди провідуєш, завжди здоровуєшся. Як твої діла в школі? Ти вже закінчив школу? Бабуся Ніна – улюблена сусідка Тимофія. Якщо сумно, йде поговорити. Голодний – йде поїсти. Адже щось смачненьке у бабусі завжди в запасах. З нею не засумуєш. Один день історію цікаву розповість, другий день – вірша вивчить. Прошлым летом ми з тобою займалися. Я тебе рассказывала стишок. Ты его запомнил? Не? Так тебе повторить? Давай. Муха, муха, цокотуха, позолоченное брюхо. Громко только говори. Муха по полю пошла. И денежку нашла. На цій вулиці Ніна Терентіївна прожила все своє життя. Говорить, тут всі завжди були дружніми. Сусіди у мене прекрасні. Я все, навіть не тільки з обоих сторон, а даже и дальше, следующие дома. Кому денежку занять? Кому надо, кто приходит сахарку, кто приходит маслица растительного? Надо до людей относиться по-человечески, с добротой, помогать всем, як тобі, як ти будеш людям делать, так і люди тобі будуть делать. Гарні сусіди дорожчі за золото. В біді не залишать, ще й смачно накормлять. Нагодувавши смачненько і нашу знімальну групу, показує нам Ніна Терентіївна у своєму городі ще кілька хвірток, аби до сусідів не обходити через двір. Оце ось калітка, коли мені треба, я пішла. Коли треба, мала прибігає, Оксана прибігає. До других сусідів. От. Я заходжу, коли можуть діти зайти, і коли і сусідка заходить. От. Я собі посадила кабачки, і пішла сусідки, посадила кабачки.
Як виявилося, хвіртки в городі тут є практично у кожного сусіда. Ось, наприклад, через цю Ванюша ходить до сусідки за допомогою з домашнім завданням. Я йду до своєї любимої бабушки Ніни. Вона мені допомагає з уроками. Заслужений вчитель на пенсії Ніна Кесарівна з радістю опікується всіма учнями цілої околиці. Сумує за школою, тому залюбки допомагає дітлахам зрозуміти тонкощі науки. Помогите зробити контрольну дуже срочно, пожалуйста. Давай, зараз зробимо. Що таке відсоток? От само слово, про що говорить? Відсоток. Слово. Від і соток. Ну, сот. Сотня, да? Сота частина чого? Числа або величини якоїсь. Заслужений вчитель розповідає, проживши на вулиці більше 50 років, не чула жодної сварки. Тут завжди готові і порадуватися за ближнього, і підтримати в скрутну хвилину. То ходили діти. Тепер ідуть внуки їхні. І це не тільки, оце візьми 5 домів сюди, 5 дворів туди, і оце всі вони, як тільки якась заминочка є, щось незрозуміло, так і біжать. Тільки спільна мова може призвести до блага, до добра, до добрих взаємовідносин. Інакше не буде ніякого. Ніякого толку не буде. Не всі ж вміють так. Є така людина, яка оце, як бачить, тільки по прямій. І все, і ніякого добра у неї отам у серці немає. Отож, як бачимо, ситуації бувають різні. Головне – завжди залишатися людиною і пам'ятати, як ти до людей, так і вони до тебе. Що ж до ситуації на Чернігівській, то сподіваємось, що з нашою допомогою приборкати норовливих жіночок таки вдасться. Принаймні, ми намагатимемося тримати руку на пульсі. Отож, якщо ви плануєте придбати житло, будь-то приватний будинок чи квартира, враховуйте незручне місце розташування, а озирніться навколо, хто роками буде оточувати вас. Адже від цього залежить, чи протягне хто-небудь вам руку допомоги в скрутну хвилину. Тільки любов та дружелюбність сусідів доповнить гармонію в вашій сім'ї.